Соціальна робота як мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, робить добро не тільки за службовим обов'язком, але й за велінням совісті та покликом душі. Фахівець соціальної допомоги Хмельницького терцентру Олена Єгорова каже, кращий подарунок у її роботі – це вдячна посмішка клієнтів. Робота з людьми вона завжди цікава. В кожного свій характер, треба вміти налаштуватися до кожної людини. І саме головне за результатами цієї роботи, коли вони вдячні і дякують нашим соціальним робітникам, і вдячні, що держава взагалі створила таку службу, яка на старості років їм допомагає. Нести добро людям, які самотужки не можуть впоратися з життєвими обставинами – найвище покликання. Такої ж думки і ще одна представниця соціальної сфери – Тетяна Кирилюк. Працюю головним спеціалістом вже 7-й рік. Ми займаємося будинками-інтернатами нашої області. Ми займаємося малозахищеними верствами населення. Робота цікава. Як в кожній роботі є якісь трудності, але це все вирішується на місці. Зважаючи на події на Сході, відповідальність соціальних працівників зросла, зазначає голова обласної організації профспілки працівників соціальної сфери України Олександр Цюзік. Обов'язки збільшились для наших працівників, для наших соціальних закладів. І саме головне, якщо в цілому дати оцінку, то ні один колектив соціальної сфери, ні одна людина в цих умовах ніколи не сказала і не спитала за мізерну заробітну плату. Ніхто ніколи нікому не жалівся. Всі розуміють і разом з владою, з громадськістю робимо все, щоб захистити наших людей. Хмельниччина – лідер у державі за кількістю створених центрів надання соціальних послуг. У них надають кваліфіковану допомогу тим, хто її потребує. Тисячі людей, яких обслуговує наша соціальна сфера. І до кожної людини, до кожного клієнта свій підхід, професійний підхід, якісний підхід. Робота з людьми дуже важка. Тут треба бути і психологом, тут треба бути і професіоналом, тут треба і знайти підхід. Але я думаю, що соціальна сфера Хмельниччини, усі ви з тими викликами справляєтесь і будете справлятись. Соціальна сфера на Хмельниччині найкраща в Україні на сьогоднішній день. Перш за все, ви працюєте в цій галузі, ви віддаєте частину себе тим людям, які потребують цієї частинки. Віддаєте частину свого тепла, людськості цим людям, які малозабезпечені, обділені. З нагоди професійного свята роботу кращих представників відзначили почесними грамотами, цінними подарунками і щирими словами вдячності. Насамперед, за покращення якості життя звичайних людей, що великою мірою залежить саме від соціальних працівників.